України засипає снігом. У Запорізькій області через негоду закриті дві траси. У Китаї чоловік напав на школярів, поранено 20 дітей. Влада Франції оголосила план придушення несанкціонованих протестів. У найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. Я Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Російські найманці обстрілювали наші позиції 5 разів. Били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Вогнем у відповідь українські бійці знищили 4 бойовиків. Іще 2 поранили. Сьогодні вночі ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі. Попри те, що обстріли бойовиків не припиняються навіть у свята, українські бійці знайшли можливість і під ворожими кулями відзначити Різдво. Як святкували на фронті, бачив Геннадій Вівденко. Південний фланг нашої оборони під Донецьком. За столом солдати та офіцери 28-ї механізованої бригади. Більшість – одесити. У рамках секретності, як має бути, по-військовому, без особливого попередження, у них командування операції об'єднаних сил із привітаннями та нагородами. На святкуванні говорять про найголовніше за ці дні. Всі воїни об'єднаних сил, вони цілі, живі. Для мене це дуже і дуже великий такий результат, яким я пишаюся. Саме головне, щоб всі були живі, здорові, а бойові завдання виконувалися в встановленому порядку. На столі, за християнським звичаєм, 12 пісних страв. Обов'язкова кутя. Святкування у підвалах укріплень в районі Мар'їнки та Красногорівки. До ворога лічені десятки метрів. І на цій ділянці знову фіксувався провокативний вогонь ворога. Так само і північніше. Хоча триває припинення вогню за мінськими перемовинами. Незважаючи на те, що перемир'я так зване, в той же день, коли воно почалося, нас почали обстрілювати. Це з першої години ночі. Нам вже почали подарунки сипатися, тому очікуємо, що буде жарко, незважаючи на те, що на вулиці морози. На Донецькому напрямку довелося знову придушувати агресію ворога. Тут хлопці з Дніпра та Кривбасу пройшли додаткові навчання, хоча й до цього мали серйозний бойовий досвід. Якоби, да, зараз перемир'я. Ну, слышите самі, що немає ніякого перемир'я. Особенно начинается вечером, они вообще нормально так начинают подмолаживать нас. Мы все равно бдим, да, все нормально. И все будет нормально, победа будет за нами. Бывают вылазки, но в принципе справляемся. Когда возникает реальная угроза, мы, конечно же, отвечаем. Незважаючи на те, що по українських позиціях зараз ведеться вогонь, навіть посеред білого дня, моральний стан українських бійців дуже високий. Залюбки розказують нові жарти та анекдоти. Короткий обмін думками після бойового чергування. Ти знаєш, хто такий Пушилін? Хто такий Пушилін? Я не знаю. Ну, це як Захарченко, ну тільки живий. В доброму гуморі українські військові зустрічають Різдво, при цьому не забуваючи пильнувати за ворогом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Богдан Саврусський та Руслан Терентьєв. Телеканал «Інтер» із Донецької області. 8 терактів на території України вдалося попередити співробітниками СБУ минулого року. Про це йдеться у звіті відомства за 2018 рік. Контррозвідка також виявила 71 представника іноземних спецслужб, які причетні до розвідувально-підривної діяльності на українській території. А на окупованих територіях Донбасу вдалося затримати 50 бойовиків, повідомили у Службі безпеки. Україна залишається головним об'єктом інформаційної війни, яку веде Росія. Такий висновок зробили аналітики проєкту ЄС проти дезінформації. За його даними, у 2018 році на 1000 спотворених російських новин майже половина стосувалася саме України. У такий спосіб Кремль нав'язує росіянам думку про негуманних українців, винних у війні на Донбасі, яку в РФ уперто називають конфліктом на Сході. Ще один елемент розпалювання ненависті – порівняння української влади з послідовниками нацизму, зазначають європейські аналітики. Посол України в Туреччині Андрій Сибіга оприлюднив у своєму твіттері список постраждалих моряків, членів команди вантажного судна, яке затонуло біля турецького узбережжя. Також дипломат повідомив, що у лікарні в місті Самсун їх відвідали консул та представники української громади. За його словами, стан моряків задовільний.
Посол подякував турецьким фахівцям, адже людей було урятовано після 5 годин перебування у крижаній воді. Нагадаю, напередодні неподалік Туреччини затонуле торгове судно «Вольгобаль-2014». Загинули 6 членів екіпажу, серед них 4 українців. І ще 7 наших земляків госпіталізували. Дипломати кажуть, місцеві рятувальники вчасно відреагували на сигнал СОС, проте усім допомогти не встигли. Вантажне судно, яке затонуло біля берегів Туреччини, перевозило вугілля з російського порту Азов до порту Самсун і могло доправляти його з Ордло. Про це заявили в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Там, зокрема, зауважили, що порт Азов у Ростовській області часто використовують для незаконного вивезення вугілля з окупованого Донбасу до Туреччини і інших країн. За даними міністерства, до літа 2017 року судно ходило під російським прапором, а з серпня 2017 змінило його на панамський. На Одещині затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві 4 людей. Про це повідомив голова Нацполіції в Одеській області Дмитро Головін. Напередодні в одному з сіл неподалік Одеси у приватному будинку знайшли тіла 3 чоловіків і жінки з ознаками насильницької смерті. Обставини злочини з'ясовують. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». У Карпатах досі шукають лижника, який заблукав різдвяної ночі. Повідомлення про те, що у горах загубилися туристи, надходили в ДСНС двічі. У першому випадку йшлося про 3 фрірайдерів, які каталися на схилах гори Гимба Міжгірського району. 2 відшукали живими. Пізніше виявили тіло 3-го. У тому ж районі заблукав киянин. До рятувальників звернулася його дружина. Чоловіка знайшли у задовільному стані. А от пошуки його товариша тривають. До рятувальної операції залучили майже 30 людей та 7 одиниць техніки. У ДСНС застерегли, що за прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на високогір'ї сніголавинна небезпека 3-го рівня. Там укотре закликали зважати на прогноз погоди і кататися лише відомими гірськолижними трасами. Негода паралізувала частину шляхів південних та східних областей. Через снігові замети обмежено рух транспорту на окремих відтинках траси Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Напередодні рятувальники вивільнили із снігу 120 автівок, зокрема маршрутки та кілька машин швидкої допомоги. Там працюють тягачі та снігоприбиральна техніка. На Миколаївщині рятувальники витягли з переметів 7 людей, а на Херсонщині у кучургах застрягли 18 автомобілів, в тому числі вантажівки. Їх також довелося витягати фахівцям ДСНС. Сніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не насипало, однак не всі траси лишилися проїзними. За ніч у сніговий полон потрапили 85 автівок, здебільшого легковики. До того ж 9 машин швидкої допомоги. Снігопад тривав кілька днів, випало близько 30 сантиметрів снігу. Хоча нині траси для руху транспорту відкриті, однак рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. Сьогодні опади ослабнуть, але ситуація на автошляхах залишатиметься складною, попереджають у ДСНС. Жовтий рівень небезпеки через негоду не завада ремонту шляхів на Рівненщині. У селищі Квасилів латають одну з центральних вулиць у снігопад. Як засипають ями на засніженій дорозі, місцеві жителі зняли на відео. Такі роботи їх обурили. Люди дуже сумніваються в якості цього ремонту. Натомість дорожники переконують, що засипають вибоїни холодними сухими сумішами. А це можна робити навіть у сніг. Це називається аварійний ямковий ремонт, який передбачений державним стандартом та правилами утримання доріг. Там засипається щебенем крупнішої фракції, потім дрібнішої, потім ще дрібнішої, для того, щоб просто прибрати глибину цієї ями. І щоб вона там до весни постояла в такому стані, а далі вже можна було би там шляхом вирізання ремонтної карти зробити там нормальний якісний ямковий ремонт. У Рівному сьогодні вночі спалили легковик місцевого бізнесмена. Він приїхав у гості на Різдво до своїх знайомих. Автівку поставив біля воріт будинку у центрі міста. За кілька метрів від місця події розташоване обласне управління поліції. Поки святкували приблизно о 1-й ночі, авто спалахнуло. Очевидці викликали пожежників. Ті вогонь загасили за півгодини, але машина відновленню практично не підлягає.
У поліції вже заявили, що легковик підпалили навмисно, тож почали розслідування. Зловмисника шукають. У Рівному цьогоріч це перший підпал автівки. Торік у місті навмисно спалили майже 20 транспортних засобів. Злочинців поліція так і не знайшла. Пора зимових відпусток у розпалі. Багато українців традиційно їдуть у Карпати. Який відпочинок там підготували для туристів цього сезону, розкажуть мої колеги. Гуцульський колорит і європейська елегантність. Ресторанчики, музеї, колиби. Є де смачно поїсти і на що подивитись. Прикарпатську містечку Косів, аби привабити туристів, місцеві жителі вигадують незвичні розваги. Для того, щоб туристи їхали взагалі чи до нас, чи до когось у Карпати, треба мати ряд атракцій. А для того треба щось придумати, таку фішку, яка би притягувала цих людей. Такою фішкою стала ось ця медова зала – своєрідний міні-музей з історії виробництва меду. Щороку його відвідує більше 4 тисяч туристів. Що саме їх туристів інтересує? Їх інтересує, як качається мед. Бачите, оце є така медогоночка, де ставляться рамочки і методом отаким ми получаємо звідси з цього крану мед. Приблизно на 7 літр такої медовухи йде 4 літри меду. Просто ви п'єте, і вам губи медові зразу стають. А це знаменитий Косівський базар, або як його ще називають, гуцульський ярмарок. Тут можна придбати різноманітні вироби та сувеніри ручної роботи на будь-який смак. Вишиванки, ліжники, рушники, різьблені скриньки, візерункові тарілки, прикраси з бісеру та дерева. Окрім великого асортименту, радують і ціни. Вони чи не найнижчі в Карпатах. Одеситка Олеся, окрім сувенірів, придбала кілька гуцульських вишиванок ручної роботи. Нам сказали, що це ручна робота, дійсно видно, то ціна дуже порадувала нас. За 150 гривень нам віддали. А ось туристки з Польщі ще прицінюються. Сорочки тут такі гарні, просто незрівняні. Перед вишитий вручну хрестиком. Просто неймовірні. Дорогі, так дуже дорогі? No. Ні, не дорогі, тільки ми не мали готівки. Треба банкомат якийсь, або можливо з картою розраховуватися. Сувеніри з дерева можна не лише придбати, а й побачити, як їх виготовляють. Для туристів влаштовують спеціальні екскурсії та майстер-класи. Вони так зразу, як американці, зразу всі кажуть вау. Тому що вони попадають, вони не очікують. Вони думають, а там якийсь майстер сидить, щось робить, там так, якісь шкатулочки, таке не таке. Вони приходять з таким наміром щось побачити не дуже цікаве або щось таке. І тут зразу вони попадаються, вони зразу очі світяться. Є чим зайнятися і любителям активного відпочинку: верхова їзда, піші прогулянки в гори або ж катання на лижах. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Через потужні снігопади в Альпах загинули 9 туристів. 4 лижників стали жертвами лавин на австрійських та німецьких схилах. І ще одного у Баварії на смерть розчавило дерево. Також в італійських горах загинули 2 альпіністів. До того ж є повідомлення про кількох зниклих безвісти. Місцеві рятувальники попереджають про складні метеоумови та радять утриматися від гірських прогулянок. На грецькому півострові Халкідіки через негоду оголосили надзвичайний стан. Північ та захід країни накрили рясні дощі та снігопади. Температура повітря знизилася до 19 градусів нижче нуля. Через ожеледицю заборонили рух низкою доріг Македонії і Фракії. У школах деяких районів країни скасували заняття. Негода пошкодила лінії електропередач у Салоніках. Також виникли перебої у залізничному сполученні. Найближчим часом потепління у Греції не очікують. Проте негода не головна причина проблем у німецьких аеропортах. У Берліні понад півсотні рейсів скасовано і кілька десятків затримано через страйк охоронців. Чого вони вимагають і якими можуть бути наслідки, дивіться далі. Черги й переповнені зали очікування. 55 скасованих рейсів, десятки затримуються. Для пунктуальних німців така ситуація незвична. Наш рейс до Хургади мав відправлятися о 8:40, потім його перенесли на 10:30. Ми виїхали з дому о 4:00 ранку, тож діти втомилися і ми теж. Сподіваємося, що хоча б сьогодні ми вилетимо. В аеропорту Тегель скасовано 50 рейсів, в Шенефельді лише 5, але деякі затримуються. Причина – невдоволені зарплатнею охоронці аеропортів. О 5:00 ранку працівники литовищ Шенефельд і Тегель полишили робочі місця і дістали прапори й плакати. Вимагають збільшити заробітну плату. Організувала протест профспілка «Верді». Вона захищає інтереси 23 тисяч працівників німецьких литовищ.
Згідно з чинною міжрегіональною угодою про заробітну платню, співробітники служб безпеки отримують 17 євро за годину. Ми вимагаємо підвищити оплату праці до 20 євро, а роботодавці пропонують зростання у розмірі лише 40 центів. Вочевидь, працівники на таке не погодяться. До компромісу ще далеко. Роботодавці на такі умови не погоджуються, адже зарплати в деяких випадках доведеться збільшити на 30%. Страйкарі свій протест називають попередженням перед наступним раундом переговорів 23 січня. Якщо домовитися не вдасться, члени профспілки погрожують масштабнішими акціями вже в усіх аеропортах Німеччини. Анна Філь, телеканал «Інтер». У Польщі заарештували менеджера квест-кімнати, у якій через пожежу загинули 5 підлітків. Відповідне рішення ухвалив суд міста Кошалин. Трагедія сталася минулої п'ятниці. 15-річні дівчата відзначали день народження у лабіринті пригод. Щоби відчинити двері кімнати, вони мали виконати певні завдання. Але в цей час спалахнула пожежа. У приміщенні поруч вибухнув газовий балон. Вибратися з пастки підлітки не змогли. Польська влада ініціювала перевірку таких закладів по всій країні. З огляду на трагічність інциденту, ми б хотіли, щоб розгляд пройшов якомога швидше. Мій підзахисний у розпачі. Перед судом він заявив, що віддав би життя, аби цієї трагедії не сталося. Він у дуже поганому психологічному стані. Це велика трагедія і травма для нього. Уряд Франції відповість жовтим жилетам новими законами, цього разу значно суворішими. Про розробку документа заявив прем'єр-міністр Франції Едуар Філіп в інтерв'ю телеканалу ТВ1. Нові закони передбачатимуть значно серйозніше покарання як для організаторів, так і для учасників заворушень. Крім того, саме протестувальники тепер платитимуть за пошкоджену під час мітингів власність. Право проводити демонстрації у громадян залишиться, однак тільки заздалегідь зареєстровані. Уряд виступає за те, щоб закон був доповнений. Необхідно зберегти свободу маніфестації у Франції. Не можна карати тих, хто хоче мирно використовувати це право. Вже ухвалені нові форми щодо громадян, які не виконують вимог про подачу заявки на проведення акцій, які беруть участь у неоголошених протестах та приходять на них у капюшонах та з закритими обличчями. Необхідно збільшити їхню громадську відповідальність. Тепер платитимуть не платники податків, а ті, хто все руйнують. У столиці Китаю, Пекіні, чоловік напав на учнів початкової школи. Постраждали 20 дітей, троє з них ушпиталені у критичному стані. Зловмисника затримали на місці. Яку зброю він використовував, не повідомляють. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Юристи Дональда Трампа шукають можливості для оголошення надзвичайного стану у США через урядовий шатдаун. Про це повідомив віце-президент країни Майк Пенс. Та, за його словами, остаточно з рішенням очільник Білого дому ще не визначився. Нагадаю, шатдаун, тобто тимчасова зупинка роботи уряду та державних органів через неузгоджений бюджет, у Сполучених Штатах триває вже 18-й день. Головна причина – відмова демократів схвалювати кошторис, який передбачає фінансування будівництва стіни на кордоні з Мексикою. На тлі цієї ситуації Дональд Трамп у своєму твіттері анонсував на сьогодні телезвернення до співвітчизників. США та Китай почали переговори про нову торговельну угоду. Представники країн зустрілись у Пекіні, щоб обговорити врегулювання конфлікту навколо імпортних мит. Перемовини стосуватимуться торгівлі сільськогосподарською продукцією, енергією та автомобілями. Очікують, що загалом дискусія триватиме 2 дні. Водночас обидві сторони налаштовані оптимістично. Представник МЗС Китаю Лу Кан заявив, що делегації проведуть позитивну та конструктивну дискусію. Ми з самого початку вважали, що напруженість у торговельних відносинах між США і Китаєм не є позитивною для обох країн і для світової економіки загалом. Китай прагне врегулювати двосторонню торгівлю на основі взаємної поваги та рівності. Кім Чен Ін поїхав до Пекіна на переговори з головою Китаю Сі Цзіньпінем. Бронепоїзд із лідером Північної Кореї та його дружиною та урядовою делегацією вирушив до китайської столиці сьогодні вранці. Перемовини відбудуться з ініціативи китайського лідера. Сторони обговорять ситуацію на Корейському півострові, а також ядерне роззброєння. Цей візит Кім Чен Іна в Китай стане вже 4-м менше, ніж за рік. Лідер КНДР пробуде там до 10 січня.
Керівник Світового банку оголосив про відставку Джим Н. Кім. Іде з посади після 6 років головування у цій міжнародній фінустанові. Причин, що спонукали його до такого кроку, наразі не розголошують. У своєму твіттері посадовець зазначив, що мав за велику честь спільно з командою працювати над викорененням крайньої бідності у світі. А у Світовому банку уточнили, що від 1 лютого тимчасовим виконувачем обов'язків президента стане головний виконавчий директор, болгарський економіст Кристаліна Георгієва. У Латвії після переходу на євро значно зміцнилася економіка. Про це напередодні під час конференції «5 кроків з євро» у Ризі заявив віце-президент Європейського центрального банку Луїс де Гіндос. За його словами, після приєднання до єврозони показники латвійської економіки б'ють усі рекорди. Водночас прем'єр-міністр країни Маріс Кучінскіс підкреслив, що запровадження євро зміцнило незалежність Латвії, сприяло її долученню до економічно розвинутих країн світу, а також посилило безпеку держави. В Австралії навала медуз змусила владу закрити популярні пляжі. На опіки від отруйних тварин, яких називають португальськими корабликами, за тиждень поскаржилися 13 тисяч людей. За вихідні по медичну допомогу звернулися понад 2,5 тисячі жителів штату Квінсленд. Там величезну кількість медуз викинуло на берег. Отрута цих морських створінь викликає болюче подразнення. Причому вжалити вони можуть як у воді, так і на піску. У китайському Харбіні добігає кінця конкурсна програма фестивалю крижаних скульптур. Сьогодні журі має назвати переможців міжнародного змагання. За головні нагороди борються 16 команд із 12 країн. Працювали над льодовими шедеврами від суботи. Художникам сприяв мороз до мінус 35 градусів. Побачити їхні витвори можна буде і після конкурсу. Крижана феєрія у Харбіні триватиме до 5 лютого. Проводити знаменитий фестиваль у Китаї почали 35 років тому. Найновіші гаджети, найперспективніші розробки та сучасні дива науки і техніки. Усе це можна буде побачити у Лас-Вегасі. Сьогодні там відкривають найбільшу у світі міжнародну виставку споживчих технологій. Які новинки увійдуть у наше життя у найближчому майбутньому, знає Ольга Жидецька. Валізи, що рухаються за своїм господарем, окуляри, які допомагають незрячим побачити світ, екзорукавички, котрі надають змогу піднімати предмети людям, які втратили кінцівки. Схоже на те, що цим на виставці у Лас-Вегасі вже нікого не здивуєш. Цьогоріч організатори розширили спектр учасників, запросили новаторів у харчовій та легкій промисловості. До прикладу, цей стартап обіцяє нагодувати світ соковитими котлетами рослинного походження. 2 роки тому ми зламали молекулярний код м'яса і випустили бургер, що нині подають у кількох найкращих ресторанах світу. Сьогодні ж ми презентуємо бургер, кращий за попередній. А от споживачок, ймовірно, зацікавлять надсучасні колготи, що не порвуться за будь-яких обставин. Ми запатентували цю технологію виготовлення трикотажу. Такий матеріал використовують під час виготовлення бронежилетів та альпіністського спорядження. Нитка з нього ще ніколи не була такою тонкою. Однак у центрі уваги, за словами організаторів виставки, швидкісний і якісний доступ до всесвітньої мережі. Адже поширення інформації про товар – нині найголовніша запорука успіху будь-якої новинки ринку. Зв'язок 5G є головною темою цьогорічного форуму. Водночас штучний інтелект, прогнозуюча аналітика, розпізнавання облич і голосу – сучасні товари. І це все представлено на нашому шоу. Міжнародна виставка у Лас-Вегасі працюватиме до 11 січня. Організатори очікують, що за цей час її відвідають близько 200 тисяч гостей зі 175 країн світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Американський автогігант Тесла почав будівництво першого заводу компанії поза межами США у Шанхаї. Про це повідомив засновник компанії Ілон Маск. За попередніми даними, виробнича потужність нового підприємства сягатиме 500 000 електромобілів на рік. Водночас керівництво автоконцерну анонсувало ще одну хорошу новину для поціновувачів Тесла. Вже невдовзі електрокар значно подешевшає. На такий крок компанія пішла на тлі зниження федеральних податкових пільг у Сполучених Штатах Америки. Наразі у мене все. Більше новин у вечірньому випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і прощаюся з вами до завтра.